Виступає група колядників із парафії Поляни номер 3. Десь Христос
Бог пресвятеє тебе уже два роки тому назад молодого нового священника, який веде мудро свою парафією і скупчує своїх віруючих до Христової церкви в особі отця Шанта Юліана, син села Кричунова, яке з багатого, що з нашого Кричунова є виклад 20 священників, і який перебрав на себе службу священства бути тим, яким, щоб вів долю, духовну долю вірників і слугів. Щасти, Господи, вам, здоров'ям, успіхами духовними у праці на небі Христовій на нової літа. Виступає група колядників із парафії Ребеде. Продовжується група колядників із парафії Ребеде. Preșistă.